Друзі, привіт! Трошки подрифтував і знову починається перегрів мотору. Щось з системою охолодження. Того разу в мене був оцей бачок, тріснув. Сьогодні звідси десь, з цього райончику, почав текти антифріз. І будемо зараз якось рішати, тягнути її на трусу, на яму і будемо рішати. І тоді я включусь і покажу, яке тут було слабе місце, щоб постійно з нього тече антифріз.